Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень Енергомаг. Мене звати Олександр. Електричний щит присутній у кожній квартирі або будинку. Від якості збирання та надійності схеми електрощита залежить якість вашого комфорту та електробезпека. Що впливає на це? На що потрібно звернути увагу? Сьогодні ми разом з вами детально розберемося у цьому питанні. Тому я рекомендую вам подивитися це відео від початку до останньої хвилини, щоб не пропустити усі важливі моменти. Ще пропоную вам прийняти участь у нашому невеличкому конкурсі знавців української мови наприкінці відео і отримати ось такі шкарпеточки з логотипом нашого каналу. Електромонтажні роботи зі збирання, а також підключення щита можна розділити на окремі етапи. На кожному з них є свої правила та особливості. Дотримуючись певного алгоритму, можна зібрати електрощит на будь-яку кількість модулів, який забезпечить високу ступінь захисту та буде максимально універсальним та простим для власника будинку або квартири. Ну що, готові? Тоді поїхали. Етап номер 1. Це формування груп споживачів. На цьому етапі потрібно розділити лінії з мінімальним споживанням та споживачів з найбільшою потужністю – 3 кВт та більше. До таких споживачів відносяться електричні духовки, плити, водонагрівачі, пральні машини, тепла підлога та інше. Таких споживачів рекомендується підключати окремими лініями. Також рекомендовано розділяти на окремі групи освітлення та розетки, наприклад, однієї кімнати. Для того, щоб у разі спрацювання автоматичного вимикача у кімнаті працювали або розетки, або освітлення. Для розрахунку потрібно скласти дані потужності кожного споживача, які вказуються у паспорті, а також додати близько 20% запасу потужності. За результатом розрахунків підбирається кабель відповідного перерізу та комутуючі пристрої, такі як автоматичні вимикачі, ПЗВ та інше. Навіщо закладати більше переріз кабелю? Тому що, по-перше, не завжди власник будинку на етапі виконання електромонтажних робіт знає достовірно, яка буде у нього встановлена духовка або електроплита. А по-друге, монтаж електромереж виконується у будинку або в квартирі один раз на десятки років. Тому, якщо ви забажаєте щось додати на вашу, наприклад, кухню у майбутньому з побутових приладів, зробити це буде складніше. Але й не потрібно доводити все до абсурду, коли відний кабель до будинку має менший переріз, ніж кабель від електрощита до електроплити. Другий етап – складання електричної схеми. Схема дозволяє наочно уявляти розташування усіх елементів у електрощиті. Це у подальшому полегшить процес збирання, а також можливого ремонту та модернізації. Однолінійна схема електрощита має бути розрахована на основі потужності споживачів, довжині ліній до цих споживачів, повинна містити номінальний струм захисних автоматів або перемикачів, переріз кабельних ліній з назвою приєднання. Далі у відео я розповім та покажу схему трифазного електрощита, яку було розроблено нашим інженерним проєктувальником з урахуванням побажань замовника та реалізовано на одному з наших об'єктів в приватному будинку у Київській області. Йдемо далі. Важливий етап номер 3. Це вибір електрощита та місця його встановлення. На цьому етапі відбувається розрахунок, вибір місця розташування та виробник. Цей етап проєктування найбільш відповідальний, тому що допущені помилки можуть позначитися на кінцевому результаті. Вибір моделі електрощита має проходити у наступній послідовності. Підбір компонентів за групами споживачів та розрахунок кількості модулів. За складеною схемою потрібно визначити, яке саме буде потрібно обладнання та з якими характеристиками. Ось основні елементи, які встановлюються у електричний щит. Вхідний автомат. Він служить для підведення живлення до щитка, а також дозволяє швидко вимкнути електропостачання у разі необхідності. Реле напруги захищає техніку від надмірних стрибків напруги, яке має бути встановлено після ввідного автомату для захисту реле від короткого замикання. Можливі вимірювальні прилади, вольтметр або амперметр. Ці прилади підключаються при необхідності візуального контролю напруги та сили струму. При встановленні реле напруги, наприклад, зубр або мультифункціонального реле зубр, немає необхідності у додаткових вимірювальних прикладах, тому що більшість моделей оснащені можливістю відображати на своєму табло напругу струм споживання та потужність.
Далі по схемі розташовані автоматичні вимикачі, вони встановлюються для захисту від замикання, а також перевантажень окремих кабельних ліній, які живлять споживачів. Багато електромонтажників не виконують розрахунок вибору перерізу кабельних ліній, а приймають для себе наступну формулу. Наприклад, споживачі з потужністю 4 кВт та більше підключаються через автоматичний вимикач 25 А або 32 А. Для підключення розеткових ліній та ліній освітлення достатньо автоматів 16 А або на 10 А. Це не зовсім правильно, тому що довжина лінії, відповідно, її опір впливає на величину струму споживача. Далі ПЗВ або DIF-автомати – це необхідний елемент для захисту від струмів витоку. Бажано встановити окремо ПЗВ на кожну виділену лінію. Також для підключення будуть потрібні спеціальні гребінки, клеми, шини, проводи тощо. Після того, як перелік компонентів визначено, потрібно розрахувати, скільки місця вони займатимуть та якого розміру потрібен щит. Розміри елементів стандартні та визначаються за кількістю модулів. Один модуль дорівнює 17,5 мм. Також варто передбачити резерв місця у електрощиті мінімум 20% для майбутньої реконструкції. Як це зробити? Дуже просто. Наприклад, ви намалювали схему та визначили кількість необхідних модулів у електрощиті, наприклад, 31, додаємо 20% і отримуємо цифру 37. Електрощити для будинку, як правило, мають кількість модулів кратну 12. 24, 36, 48, 60, 72. Тобто вам потрібно обрати електрощит на 48 модулів. При виборі виробника потрібно звернути увагу на якість та універсальність елементів електрощита. Наприклад, популярний серед електромонтажників електрощит Hager Volta є один з самих універсальних. У цьому щиті ви відразу отримуєте повний комплект. Це корпус з дверима, пластрони заглушки, 4 металеві кріплення для монтажу щита в ніші. Вони тримаються набагато краще за пластикове кріплення, скоба для стикування щитів, що дуже зручно при розміщенні поруч двох щитів або розподільчого та мультимедійного щита. Самозатискні N та PE клеми синього та зеленого кольору, самоклеючий стікер для підпису автоматів, затискач для документів і навіть вбудований рідинний рівень. Щит буде легко вирівняти в ніші за допомогою цього рівня. Також у комплекті є картонна заглушка для закривання автоматів перед штукатуркою стін для захисту від пилу та забруднення. Це стандартна комплектація, а не аксесуари, які потрібно замовляти окремо та доплачувати. Hager Volta дає можливість виконати швидкий та акуратний монтаж. Знімні верхні та ніжні панелі дозволяють акуратно завести відний кабель і також акуратно вивести кабелі, якими живляться споживачі. Не потрібно висверлювати отвори в верхній та нижній кришці, виламувати отвори в корпусі щита, жодної механічної важкої обробки корпусу. Працювати зі змінними панелями набагато простіше та зручніше. Двері електрощита легко переставляються для відкривання у потрібну сторону. На ручку двері можна встановити замок для обмеження доступу при бажанні. Також за бажанням замовника можна встановити слаботочний щит. При цьому не потрібно нічого видумувати. Hager виробляє щити Volta у мультимедійному виконанні. У ці щити входить одна динрейка та одна або декілька монтажних плат. Габаритні розміри мультимедійних щитів збігаються з розмірами розподільчих електрощитів. У електрощиті маловідомого виробника ви такого набору не отримуєте. Та й вартість Hager Volta не є захмарною. При купівлі обов'язково перевіряйте наявність паспорту та сертифікату, в які вказані дані виробника, матеріали, правила експлуатації тощо. Наступний крок – це вибір місця встановлення електрощита. При виборі місця потрібно враховувати, що до нього повинен бути вільний доступ. Не рекомендую вам розміщувати електрощити у шафах або будь-яких інших меблях. Також щиток повинен бути досить віддалений від різних нагрівальних приладів, газообладнання та інших займистих матеріалів. Рекомендована відстань
від підлоги до щита 1 або 1,3 метра в залежності від розміру. Від дверного проєму відстань має бути мінімум 15 см. Головне, щоб вам було зручно вмикати або вимикати автомати та контролювати рівень напруги на реле у разі необхідності. Безпосереднє збирання електричного щита можна виконувати, коли його корпус встановлено у нішу в стіні або попередньо. У більшості відомих виробників щитова коробка оздоблена спеціальними знімними направляючими, до яких кріпляться DIN-рейки для встановлення обладнання. Попереднє збирання зручно виконувати на столі. Тепер давайте повернемося до схеми електрощита, яку я вам обіцяв показати та розповісти, що в ній є цікавого і корисного. У цій схемі, яку розробив наш інженер-проєктувальник, ми маємо відний трифазний автомат Hager на 25 А. Далі по схемі встановлені 3 однофазні реле напруги Zuber D63T. Ви зразу, мабуть, запитаєте, навіщо реле на 63 А, якщо відний автомат на 25? Поясню. Тому що на даний час лінія, яка підведена до цього будинку, розрахована максимум на 25 А. Але у найближчому майбутньому власник планує збільшення дозволеної потужності згідно договору електропостачання. Тому схема електрощита розрахована на більшу потужність, а потім після заміни відного кабелю потрібно буде тільки замінити відний автомат. Мені, чесно кажучи, більше подобається використання у трифазних електрощитах трифазних реле Zuber D6, які здатні забезпечити реальний захист від обриву нуля шляхом вимірювання кута між векторами напруги у аварійних ситуаціях. Але по бажанню замовника було встановлення 3 однофазних реле напруги Zuber, які працюють незалежно одне від одного. Далі у схемі показано стабілізатори напруги, яких поки що немає. Після стабілізаторів схема ділиться на декілька споживачів та груп. Перший споживач – це електрокотел, який має захист трифазним DIF-автоматом. Далі група споживачів, яка живиться за допомогою модульного пускача та керується майстер-вимикачем. Хто не знає, що таке майстер-вимикач, коротко поясню. Це вимикач, яким ви можете, від'їжджаючи з дому, вимкнути більшість споживачів, якщо ви раптом щось забули вимкнути. Це додаткова безпека, виключення зайвого споживання електроенергії та головне – ваш спокій. Відео по темі, що таке майстер-вимикач, вже виходило раніше на нашому каналі, та ви його можете подивитися за лінком у описі. У цій групі частина споживачів заживлена від трифазних або однофазних диференційних автоматів окремими лініями. Наприклад, електроплита, посудомийна та пральні машини, інші розетки, загальним DIF-автоматом та окремими захисними автоматами з урахуванням побажань замовника. Наступна група споживачів має 2 живлення – від основного джерела та електрогенератора. Куди ж зараз без генератора? Це пріоритетні споживачі. Насамперед освітлення, холодильник, розетки, роутер, привід воріт та інші важливі побутові прилади. Але частина з них живиться також через майстер-вимикач для зменшення навантаження генератора. Також у схемі, звичайно, є шини заземлення, які розділені для кожної групи споживачів для надійної роботи DIF-автоматів та захисту людини. Для цього у будинку було змонтовано контур модульного заземлення глибиною 15 метрів з опором 3,5 Ома. Якщо вам цікаво, яким має бути опір повторного контуру заземлення для будинку, ви маєте можливість подивитися відео, яке вже раніше виходило на нашому каналі у описі за посиланням. Скажу тільки його значення. Опір контуру заземлення має бути не більше, ніж 30 Ом. Чим менше, тим краще. Але не завжди є можливість легко досягти низькоомного опору контуру заземлення. Дана схема складніша у збиранні електрощита, але дозволяє відразу встановити проблемну зону за автоматом, що спрацював. Тому для реалізації даної схеми було використано 2 електрощити Hager Volta на 60 модулів кожен з використанням крос-модулів та перемикача мережа-генератор. Якщо схема є, встановлення електрощита проводиться після закінчення усіх пильних ремонтних та оздоблювальних робіт. Корпус закріплюється на обраному місці, встановлюються шини робочого та захисного ПЕ-провідника, підводяться, а також закріплюються дроти.
Збирання елементів щита повинно відбуватися у наступному порядку. Встановлюєте та закріплюєте модулі на DIN-рейці, підключаються проводи за допомогою проводів з наконечниками, встановлюється нульова та шина заземлення, перевіряється надійність з'єднань за допомогою викрутки після підключення кабельних ліній. Також після підключення кабельних ліній перевіряється опір ізоляції усіх проводів та кабелів за допомогою мегометра, і опір має бути більше, ніж 500 кОм. Перед введенням щита в експлуатацію потрібно переконатися, що зібрані та підключені всі елементи електромережі, вимикачі, розетки, розподільчі коробки тощо, подавання напруги у електрощиті на споживачі проводиться шляхом почергового ввімкнення автоматів та перемикачів. Ну от, здається, і все. Чи не забув я щось сказати у цьому переліку? Звичайно, що так. Є багато дрібниць, таких як особливості підключення автоматів, розподільчих шин, знімання ізоляції з дротів та інше. Тому, будь ласка, пишіть у коментарях, як ви збираєте електрощит, якщо ви електромонтажник, та які маєте особисті секрети. Якщо вам потрібно виконати проект або монтаж електрощита, пишіть, телефонуйте, ми будемо раді вам допомогти. Також наш канал завжди радий співпраці з виробниками та постачальниками, контакти у описі до відео. Ну а тепер невеличкий конкурс знавців української мови від нашого каналу Енергомаг. Один з вас, хто першим надасть змістовну відповідь, що означає слово, яке я вам назву, отримає ось такий подарунок від нашого каналу – комплект шкарпеток з логотипом. Відповідь має бути змістовною. Ну що, готові? Це слово обрус. Чули, знаєте? Мерщій пишіть відповідь та пишіть, які інші рідкі або цікаві слова ви знаєте. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поділитися нашим відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. До зустрічі на нашому каналі. Все буде Україна. Па-па!